Поговоримо про своєчасний психоемоційний догляд за собою. Зараз у своїй діяльності багато хто з нас опиняється в ситуації, коли ми стаємо безпосередніми свідками трагічних подій, людських страждань та відчаю. Для декого ця роль першого реагування є не винятком, а частиною щоденної рутини і повсякденного життя. У той час, як дехто зазнає фізичних травм, багато хто отримує приховані рани, які набагато важче відстежити. І стає все більш очевидним, що стрес і психологічні травми є основним ризиком для людей, що займаються допомогою постраждалих. Однак, маючи правильні інструменти та знання, ми можемо значно підвищити свою стійкість і зменшити психологічні втрати, пов'язані з цією роботою. Стрес і ваше здоров'я. Стрес – це реакція вашого організму, це відчуття емоційного або фізичного напруження. Його може викликати будь-яка подія або думка, яка змушує вас відчувати розчарування, злість або нервувати. Симптоми стресу можуть впливати на ваше фізичне здоров'я. Навіть якщо ви цього не усвідомлюєте, ви можете думати, що в набридливому головному болі винна хвороба, або в частому безсонні, або в зниженні продуктивності на роботі, але насправді причиною може бути стрес. В коротких моментах стрес навіть може бути позитивним, коли він допомагає вам уникнути небезпеки або вкластися в дедлайн. Однак, коли стрес триває довго, він може зашкодити вашому здоров'ю. Існує два основних типи стресу. Гострий стрес. Цей тип стресу є короткочасним і, як правило, це найпоширеніша форма стресу. Гострий стрес часто розвивається, коли людина перебуває під тиском подій, які нещодавно відбулися, або стикається з проблемою, які можуть виникнути в найближчому майбутньому, і людина через це нервує. І гострий стрес в той чи інший спосіб відчувають усі люди. Стрес може викликати багато різних симптомів, так? І їх не завжди легко розпізнати, так що це саме стрес. Тому я зараз перелічу симптоми, якщо ви помітите, що багато з них, які у вас присутні, або ви в комусь це помічаєте, це означає, що людина перебуває в стресі і їй потрібно звернутися по допомогу. Отже, симптомами стресу є. Фізичні симптоми – це є головний біль або запоморочення, це є м'язова напруга або біль в тілі, проблеми зі шлунком, біль у грудях або прискорене серцебиття. До психічних симптомів належать труднощі з концентрацією уваги і прийняттям рішень, відчуття пригніченості, постійне занепокоєння, забудьковатість. Також будуть зміни в поведінці. Це є дратівливість і така запальність. Людина або занадто багато спить, або занадто мало. Їсть занадто багато, або занадто мало. Уникає певних місць чи людей. Починає більше палити, або частіше вживає алкоголь як спосіб зняття стресу. Отже, що ж робити з гострим стресом? Пам'ятайте, що почуття страху, гніву, емоційного заціпеніння, а також різні змінені відчуття в тілі є цілком нормальними в такому стані. Всі люди їх відчувають. Що бажано робити? Так? Носити з собою завжди питну воду, це допоможе вам залишатися гідратованими і охолонути в моменти екстремального стресу, коли є високий рівень адреналіну і тривоги. Якщо це можливо, то в даний момент зробіть паузу і глибокий вдих. Пам'ятайте, що коли ви перебуваєте в стані гострого стресу, ви перебуваєте в режимі виживання. І це означає, що будь-яке рішення, яке прийме наш розум і наше тіло заради безпеки, варті того і немає причин відчувати сором чи провину за це. Хронічний стрес. Цей тип стресу розвивається протягом тривалого часу, це можуть бути тижні, місяці, так? І він є більш шкідливим для здоров'я. Людина може настільки звикнути до хронічного стресу, що навіть не усвідомлює того, що це є проблемою.
І це виникає тоді, коли людина не бачить способу уникнути стресових факторів і перестає шукати рішення. Хронічний стрес ускладнює повернення організму до нормального рівня активності гормонів стресу, що може сприяти виникненню проблем у наступних системах організму. Це є серцево-судинна, дихальна, імунна, репродуктивна і, звичайно, це порушення сну. Коли стрес стає хронічним, може підвищуватися також ризик розвитку діабету другого типу, може розвиватися депресія, тривога та інші розлади психічного здоров'я, наприклад, такі як посттравматичний стресовий розлад, скорочено це ПТСР. Хронічний стрес триває непомітно, оскільки людина звикає відчувати себе схвильованою, тривожною і безпорадною. Це навіть може стати як частиною особистості, так? Постійно роблячи її постійною схильною до стресу, незалежно від сценаріїв, з якими вона стикається. Симптомами хронічного стресу є, так? Це є болі в тілі, це є зниження енергії, труднощі зі сном, дезорганізоване мислення, вам здається, що ваші думки скачуть, в голові це якийсь хаос, і вам складно їх поскладати. Це є втома постійна, відчуття втрати контролю, це є відчуття безпорадності, часті хвороби та інфекції, це є скарги з боку шлунково-кишкового тракту, це є головні болі, дратівливість, м'язова напруга, нервозність і тривожність, проблеми з концентрацією уваги, розлад шлунку. Ці симптоми схожі на симптоми гострого стресу, так? Але в випадку гострого стресу вони достатньо швидко проходять, так? Якби вони мають закінчення. Коли у вас хронічний стрес, ви почуваєте себе весь час такими змученими, у вас немає енергії, вам нічого не хочеться. І це також один з симптомів емоційного вигорання і найкращим, звичайно, способом буде це звернутися по допомогу. Щоб навчитися керувати своїм стресом, потрібна практика, але ви можете і повинні це зробити заради себе. Ось 10 способів, які вам допоможуть. Перший спосіб – це є фізичні вправи. Це регулярні тренування – один з найкращих способів розслабити тіло і розум. І крім того, фізичні вправи покращують настрій. Але для того, щоб вони мали цінність і окупилися, потрібно це робити систематично і регулярно. Хоча б 5-10 хвилин руханка зранку, або по 2-5 хвилин, коли ви вимушені довго перебувати в одній позі або зосереджуватися на чомусь одному, наприклад, там сидите довго за столом. Встаньте, пройдіться, потягніться вправо, вліво, зробіть кілька нахилів. Головне пам'ятати, що робити будь-які вправи краще, ніж не робити їх зовсім. Другий спосіб – це навчитися розслабляти свої м'язи. Коли ви перебуваєте у стані стресу, наші м'язи напружуються, робиться така м'язовий такий панцир. Але людина має здатність допомогти і розслабити їх самостійно і освіжити своє тіло. Це є знову ж таки розтяжка, масаж може бути самостійно, так? Прийняття гарячої ванни або душу, якщо це можливо, і повноцінний нічний сон. Пам'ятаєте, що сон – це запорука хорошого психологічного стану. Третій спосіб – це є глибоке дихання. Зупиніться, зробіть кілька глибоких вдихів, щоб зняти тиск і напругу внутрішню. Ви здивуєтеся, наскільки краще ви будете почуватися, коли навчитеся це робити. Просто виконуйте ось ці 5 кроків. Це потрібно сісти в зручне положення, покласти руки на коліна і поставити ноги на підлогу, або можете лягти. Закрийте очі, уявіть себе в якомусь розслабляючому місці. Це може бути пляж, красива галявина або будь-яке інше місце, яке дарує вам відчуття спокою. Повільно робіть глибокі вдихи і видихи. Можна це робити від 5 до 10 хвилин за раз. Четвертим пунктом – це
хороше харчування. Тобто регулярне збалансоване харчування допоможе вам почуватися краще в цілому. Це також допомогти вам контролювати свій настрій. Не пропускайте їжу, тому що дехто в стані стресу забуває поїсти. Це шкідливо для вас і може погіршити ваш настрій. І може підсилювати стрес, звичайно. Тому в раціоні повинні бути овочі, фрукти, зернові продукти і нежирний білок для отримання енергії. Наскільки це можливо, постарайтеся забезпечити себе харчуванням. Потрібно також сповільнити темп. Сучасне життя є дуже насичене, ми все робимо швидко-швидко, викликів багато, і іноді нам просто необхідно сповільнитися і розслабитися. Наприклад, якщо ви запізнюєтеся часто, так, то переведіть свій годинник на 5-10 хвилин вперед, і так ви будете приходити на роботу чи куди вам потрібно трошки раніше, і будете уникати стресу через те, що ви постійно запізнюєтеся. Так? Розбивайте великі завдання на менші. Наприклад, не намагайтеся відповісти на всі 100 електронних листів, якщо це не обов'язково. Відповідайте лише на кілька з них, які є найбільш важливими. Також визначте свій порядок денний і обов'язково там мають бути перерви. Сесуйте, що для вас є найважливішим, а від яких зобов'язань ви можете відмовитися. Позбудьтесь зобов'язань, які не є важливими, тобто виставляйте пріоритети. Вже говорили, але ще один пункт – це зробити перерву. Вам потрібно запланувати перерви, час простою, щоб давати своєму розуму відпочити від стресу. Так, особливо це на роботі. Що дає перерва? Вона допомагає вам реорганізуватися і зарядити енергію ваші думки і тіло, і зосередитися. Це допоможе вам виконувати свою роботу і підтримувати продуктивність. Розслабляючі речі, які ви можете зробити, включають в себе медитацію, хто любить йогу, прогулянка, можна просто подивитися в вікно, послухати пташки, подивитися на сонечко, на хмаринки, прослуховування улюбленої музики або проведення часу на природі. Обов'язково знаходьте час для хобі. Вам потрібно виділяти час на те, що вам подобається. Намагайтеся щодня робити щось, що приносить вам задоволення і що допоможе зняти стрес. Це не обов'язково має багато займати часу. Це може бути навіть там 15-20 хвилин. До таких речей, так, до хобі можуть відноситися читання, малювання, в'язання, перегляд фільму, складання пазлів, настільні ігри. Те, що ви любите. Також важливо проговорювати свої проблеми. Якщо вас щось турбує, розмова про це допоможе зменшити стрес. Ви можете поговорити з членами своєї сім'ї, з друзями. Може це бути священнослужитель, так як кому ви довіряєте, лікар чи терапевт. Ви також можете поговорити з самим собою. Це називається саморозмова, і всі ми це робимо. Але для того, щоб розмова з собою допомогла зменшити стрес, вам потрібно переконатися, що вона позитивна, а не негативна. Тому уважно прислухайтеся до того, що ви думаєте або що говорите, коли у вас стрес. Якщо ви даєте собі негативні повідомлення, потрібно їх замінити на позитивні. Наприклад, замість того, щоб говорити собі «я не можу цього зробити», можна говорити «я можу це зробити» або «я роблю все, що в моїх силах». Ще один пункт – це будьте поблажливі до себе. Змиріться з тим, що ви не можете робити все ідеально, як би сильно ви не старалися. Ви також не можете все контролювати у своєму житті і тим більше в житті інших людей. Тому зробіть собі послугу і перестаньте думати, що ви можете зробити все і зробити дуже багато. Так? Не забувайте зберігати почуття гумору. Сміх має велике значення для того, щоб ви відчували себе розслабленим. І останнім пунктом це є – усуньте свої тригери. Відслідковуйте, що вас найбільше тригерить, що вас найбільше дратує. І що є найбільшою причиною стресу у вашому житті.
Якщо ви можете визначити, що це, подивіться, чи можете ви усунути це зі свого життя або принаймні зменшити їх кількість. Так? Якщо ви не можете визначити основні причини стресу, спробуйте вести щоденник стресу, записуйте, коли ви відчуваєте найбільшу тривогу, і спробуйте визначити закономірність, а потім спробуйте знайти способи усунути або зменшити ці тригери. Як підтримати людину, що переживає стрес? Потрібно допомогти людині розпізнати цю проблему, так? Якщо ми хочемо допомогти іншій людині, перший крок – це допомогти їй зрозуміти, що вона перебуває у стресовому стані. Людині може бути складно з тим змиритися, що вона хвилюється, переживає, і вона може ігнорувати свої почуття. Ви можете бути доброзичливими, але прямими, коли звертаєтеся до людини. Дайте їй знати, що ви помітили зміни в поведінці або що ви бачите ознаки стресу. Якщо ви будете говорити з людиною з турботою, вона зможе бути більш відкритою до того, щоб дозволити вам їй впоратися і допомогти їй. Вислухайте людину. Може виникнути спокуса дати пораду одразу після того, як ви помітили ознаки стресу і відразу запропонували свою підтримку. Але як ми можемо знати, що сказати, якщо ми спочатку не вислухаємо, що людина відчуває? Можливо, ви навіть просто вислухаєте людину, яка перебуває в стані стресу, і цього буде достатньо. Знання того, що є хтось, кому людина може довіряти, хто піклується про неї, приділяє свого увагу, направду може творити чудеса. Ще одна причина, чому слухати важливіше, ніж говорити, полягає в тому, що це знімає таке навантаження, психологічний тиск з людини. Довіряючи вам, вона повинна знати, що ви готові підтримати її, а не підштовхувати до чогось. Якщо людина не готова діяти, це нормально. Люди по-різному себе ведуть в стані стресу. Визначте проблему, поговоріть про те, що могло спричинити стрес. Ви можете навести, наприклад, кілька змін в поведінці або нових звичок, які ви помітили в людині. Уникайте звинувачень. Ви можете провести відкриту розмову, де кожен з вас матиме можливість висловити свою точку зору, так і відрефлексувати це. Повертаємо людину в стан тут і зараз. Ви зосереджуєтеся на своєму тілі, або кажете людині зосередитися на її тілі, а не на стресових факторах. Це природна реакція організму, коли тіло рухається, таким чином можна повертати контроль над своїм тілом. Це може допомогти людині зняти напругу і заспокоїтися. Зосереджуємося на диханні, на відчуттях в тілі. Таким чином ми повертаємо контроль над своїм тілом, там порухати пальцями, порухати вправо-вліво, дати попити теплої води або чаю, так? Запропонувати цікаве заняття, яке займає розум і відволікає від стресу. Спілкування з людьми також допомагає, може там розсмішити людину, відволікти, відкрити якісь нові перспективи, змінити фокус уваги. Залишайтеся позитивно налаштованими, намагаючись підтримати людину, яка перебуває у стані стресу. Найкраще, що ви можете зробити, це бути присутніми і підтримувати. Що ще важливо пам'ятати? Стрес не зникне з нашого життя. І управління стресом має бути постійним. Це та навичка, яка дуже пригодиться нам в житті. І якщо ви звернете увагу на те, що викликає ваш стрес, і навчитеся розслаблятися, ви зможете протистояти багатьом негативним наслідкам стресу і підвищити свою здатність справлятися з викликами. Ви можете знизити рівень стресу, підвищити якість життя, покращити здатність зосереджуватися, мати кращі стосунки та покращити самоконтроль. Якщо ваш стрес посилюється, вам може бути корисно поговорити з фахівцем психічного здоров'я. Техніки, які допомагають знизити стрес. Перша техніка – це контрольоване дихання. Сядьте зручно, розслабте м'язи обличчя, зробіть повний вдих,
Зробіть вдих, рахуючи до 4, потім затримуйте дихання на рахунок до 4 і тоді зробіть повний видих. Важливо. Починати вправу потрібно з повного видиху і повторювати не більше 3 разів, щоб не викликати гіпервентиляцію і не спровокувати запоморочення. Техніка таємний тайпінг. Так, робочою областю для цієї вправи є останні фаланги пальців. Отак, так. На правій і лівій руках по черзі ви натискаєте подушечки кожного пальця, поки не відчуєте, що заспокоїлися. Натискаючи великим пальцем на фаланги, ми стимулюємо нервові закінчення. Ці імпульси пригнічують активність амігдали мозкового центру, який відповідає за тривожність. Техніка метелик. Схрестіть долоні, зачепившись великими пальцями, так, буду нагадувати метелик, і прикладіть до грудей, і по черзі легенько і ритмічно постукайте по ключиці. Через внутрішні вібрації ви будете чути звуки, такі як, наприклад, гучне серцебиття, і це буде заспокоювати вас. Під час цієї вправи відбувається взаємодія на виходи черепних нервів, які отримують перехресні сигнали. Амигдала зменшує свою активність, префронтальна зона активується і мозок переходить в більш адаптативний режим. Техніка «Безпечне місце». Заплющіть очі. Так, знайдіть спокійне місце, де ви можете бути в безпеці, де вас там кілька хвилин ніхто не буде турбувати. Заплющіть очі і детально уявіть собі безпечне місце, де вам буде комфортно і затишно. Спробуйте почути звуки, які лунають звідти, запахи, що вас оточує тощо. Ця вправа на уяву дозволяє відволіктися від того, що відбувається зараз. Однак її можна виконувати тільки тоді, коли ви перебуваєте у відносній безпеці, так, щоб вас ніхто не турбував, щоб вам не була якась фізична загроза, адже вам необхідно буде заплющити очі та максимально відволіктися від усього, що відбувається навколо вас. Тому завчасно переконайтеся, що поруч є людина, якій ви можете довіряти. Використовуйте ці техніки, бережіть себе. Ви можете і маєте опанувати ці навички, це значно покращить якість вашого життя. Бережіть себе.